Нарешті прийшла справжня весна, але вулиці все одно залишаються порожніми, тому що загроза коронавірусу вносить свої корективи у повсякденне життя. Тепер навіть каву можна випити тільки на АЗК, але для цього треба дотримуватися ряду правил. Сьогодні ми завітали на одну із київських заправок, аби перевірити, наскільки безпечно українцям здійснювати такі візити в умовах карантину. На АЗК UPG зміни помічаєш неозброєним оком. Бо всі працівники не лише в масках, а й в спеціальних окулярах. На руках у кожного обов'язково рукавички. Це піклування не лише про безпеку клієнтів, але й працівників. Крім цього, приміщення заправки регулярно дезінфікуються, а біля органайзерів з цукром додатково розташовані дезінфектори для відвідувачів. Не можна не відмітити вбиральні АЗК, де є окремі умивальники навіть для дітей. Погодьтеся, у них малюкам значно зручніше мити руки, що важливо в умовах пандемії. Щоб уникати зайвих контактів, в UPG радять замість пластикових карток лояльності користуватися мобільним додатком, у якому дистанційно сканується QR-код. Це просто, зручно і безпечно. І АЗК, особливо зараз, це місце, де можна не тільки заправити машину, але й перекусити чи випити кави. І це справжнє спасіння, особливо якщо ви, як і я, без кави не уявляєте свого життя. Тим більше, що тепер задля безпеки відвідувачі не готують гарячі напої самостійно. Їх, як і бургери, клієнти спочатку замовляють на касі, а очікують на вулиці, куди замовлення виносять у паперовому пакеті. Це допомагає запобігти утворенню черг та мінімізувати контакти. Гарячі напої та уся замовлена клієнтом їжа готуються працівниками АЗК в окремому приміщенні. Отож, АЗК може бути безпечним, тим паче, що це дозволяє вбити одразу трьох зайців. Безпечно заправитися, випити кави і перекусити. Тож, будьте здоровими, або, як каже наш президент, 36,6 вам!